Щоб уберегти дорожнє покриття від розмивів та соїв ґрунтів, на автошляхах регіону будують спеціальні укріплювальні споруди. Зокрема, на дорозі П-21 «Долина Хуст» у селі Нижній Бистрий завели низову підпірну стінку. Зараз 468 метрів конструкції з монолітного бетону вже готові. Фахівці також влаштували систему водовідведення, вмонтувавши у стінку дренажні та водоспускні труби. Маршрут регіонального значення відновлюють у межах програми «Велике будівництво».